Національний університет «Острозька академія» – вперше в галузі воєнні науки, національна безпека, безпека державного кордону. Нова спеціальність – національна безпека, унікальна, фахова підготовка, кібербезпека, іноземні мови, внутрішньополітична безпека, криптографія. Моніторинг безпеки організації, психологія службової діяльності, кризовий менеджмент та військова підготовка. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас обрати нову спеціальність «Національна безпека», яка є одна з найбільш популярних спеціальностей у європейських та американських університетах. Метою освітньої програми є підготовка висококваліфікованих фахівців щодо вирішення проблем державної та міжнародної безпеки. Сьогодні держава потребує саме таких фахівців. Не вагайся, обирай!